Вітаю вас, друзі! Ми поступово повертаємося до того, щоб разом із вами знову переживати, вболівати, аналізувати, захоплюватися, спостерігаючи за найцікавішими спортивними подіями в області, в Україні та в світі. А ще й святкувати і радіти. Тож, про це ми сьогодні з вами і поговоримо. На превеликий жаль, поки що із великих спортивних подій ми маємо можливість спостерігати лише за футбольними. Ось іспанська примера вже повертається 11 червня. І лише два українських дивізіони так і не дійшли згоди, як же їм знову грати. У підсумку, друга ліга вирішила взагалі не поновлювати сезон. А ось у першому дивізіоні після низки скандальних заяв і обвинувачень трійки лідерів у змові так і не прийшли до загальної згоди. І саме найближчого четверга за посередництва керівництва Української асоціації футболу ми дізнаємося, яке остаточне рішення стосовно продовження боротьби у першій лізі буде прийнято. Ризикну припустити, що чемпіонат таки змусять дограти тих, хто не хоче цього робити. Або просто зарахують відмовникам технічні поразки. Як то кажуть, вагомі важелі знайдуться. Безумовно ж, порадувало те, що Андрій Шевченко та його помічники продовжили контракти з Українською асоціацією футболу і будуть працювати з національною збірною до Чемпіонату світу 2022 року. Нас же, уболівальників Кіровоградщини, засмутило те, що футбольний клуб «Олександрія» знову трохи відпустив уперед конкурентів у боротьбі за нагороди УПЛ. Хоча такого розгромного рахунку 5-1 в матчі з київським «Динамо», погодьтеся, хлопці Володимира Шарана точно не заслуговували. У разі перемоги олександрійці мали шанси наздогнати киян у турнірній таблиці. У складах суперників відбулися лише несуттєві зміни у порівнянні з попередніми поєдинками. Кияни почали матч більш упевнено. Спочатку після передачі з лівого флангу ударом через себе пробивав Георгій Цитаїшвілі. Згодом активність того таки Цитаїшвілі призвела до порушення правил Кирилом Ковальцем у власному штрафному майданчику. Арбітр Віталій Романов вказав на позначку. Голкіпер олександрійців Юрій Паньків удар Віталія Буяльського відбив. Але до м'яча першим встиг Андрієвський, який зробив передачу на того ж таки Буяльського, а той з близької відстані вразив ціль 1-0. Через декілька хвилин у ворота Олександрії був призначений ще один 11-метровий удар. Цього разу центрбеки гостей прогавили ривок Назарія Русіна, проти якого сполив Каспар Збуба. Сам Русін упевнено розвів м'яч голкіпера суперників по різних кутах 2-0. І тут олександрійці активізувалися і створили декілька небезпечних моментів біля воріт Дениса Болька. Спочатку після класної комбінації метрів з 15 трохи вище пробив Банада, згодом не вистачило влучності Кирилові Ковальцю. Нарешті Артем Цитало змусив знову таки у штрафні порушити правила Кадірі, який руками повалив форварда на газон. Третій у першому таймі пенальті взявся пробивати Дмитро Гречишко. Як і в минулому протиборстві з Нареєю, вразив ліву від голкіпера дев'ятку 2-1. Дебют другого тайму пройшов у позиційній боротьбі майже без небезпечних моментів. А на 55-й хвилині Назарій Русін виграв боротьбу в Каспара Садубри, і той зірвав перспективний випад киян. Арбітр покарав латвійського легіонера другим попередженням, тож гості залишилися у меншості. Миттєво Буяльський не влучив ворота метрів із 14 після зрячої передачі Миколенка. Та все ж господарі поля скористалися чисельною перевагою. Сидорчук розірвав своєю передачею захист конкурентів, а Буяльський зробив передачу уздовж ворот на Миколенка, який виважено поклав м'яч у дальній кут з близької відстані 3-1.
Олександрійці відповіли ударом зі штрафного поруч зі стійкою Гречишкіна. А на 75-й хвилині Максим Задирака, який нещодавно вийшов на заміну, пробивав метрів із 20, але господарів поля врятувала поперечина. Далі знову вперед пішли кияни, і чергова комбінація за участі Караваєва та Кіньзьори завершилася потужним ударом знову з близької відстані Карлоса Депеа. А ще через хвилину Віталій Буяльський фінтом прибрав опікуна і поклав м'яч у сітку воріт метрів із 14. 5-1. Олександрія, в якої залишилися 43 очки, в наступному турі прийматиме Чернігівську Десну, що також поступилася Донецькому Шахтарю 2-3. Тепер підопічним Луїша Каштро достатньо виграти два наступних поєдинки для того, щоб оформити достроковий чемпіон. Луганська Заря здолала Ковалівський Колос з рахунком 1-0. Тепер перед особистою домашньою зустрічю із головними конкурентами, київськими динамовцями, у луганчан рівна кількість очок. Тож, як бачите, наступні матчі стануть багато в чому визначальними у боротьбі за нагороди в українській прем'єр-лізі. Ви знаєте, дійсно шкода. Тому що цими днями ми, журналісти і прості шанувальники спорту, із сумом згадуємо, що зараз більшість із нас уже б збиралася на матчі Євро-2020. Або б готувалася до олімпійських переживань чи відряджень. І саме тому, що таких масштабних подій у цьому році вже не відбудеться, ми вирішили пригадати найголовнішу червневу подію 2019 року, що розглядалася як певна репетиція Олімпіади в Токіо. Як з'ясувалося, несподівана пандемія внесла свої корективи в наше звичне життя, і зараз другі європейські спортивні ігри вже згадуються як безумовне свято. Отже, давайте ще раз із задоволенням перенесемося до червневого Мінська 2019-го. Я вітаю вас із Мінську, із других європейських спортивних ігор. Це масштабна подія відбувається тут, у столиці Білорусі. І протягом майже 10 днів тут вирують спортивні емоції. І ми знаходимося тут для того, щоб розповісти вам про все найцікавіше. Другі європейські ігри 2019 року проходили у столиці Білорусі місті Мінську із 21 по 30 червня 2019 року. Змагання з веслування на байдарках і каное приймав грибний канал у Заславлі. Офіційним девізом європейських ігор стало гасло «Яскравий рік». Яскравий ти. У російській версії також використовувався девіз «Час яскравих перемог», а в білоруській «Час яскравих перемог». Ідеєю для створення логотипу других європейських ігор стало гасло «Іди за мрією». В його образі втілилася легенда про пошук в літню ніч на Івана Купала квітки папороті, який символізує здійснення найпотаємніших бажань. І це заклик учасникам ігор 2019 всупереч труднощам йти за своєю мрією до заповітної нагороди. Талісманом других європейських ігор стала лисеня Лесік. На європейських іграх кваліфікаційними на Олімпійські ігри в Токіо 2020 стали змагання у 8 видах спорту. Велосипедному спорті, веслуванні на байдарках і каное, карате, легкій атлетиці, стрільбі з лука, кульовій та стендовій стрільбі, настільному тенісі, баскетболі 3x3, змагання з боксу і дзюдо пройшли в ранзі чемпіонатів Європи. 3844 спортсмени з усіх 50 країн європейських олімпійських комітетів взяли участь в іграх. На іграх розіграли 200 комплектів нагород. Медалі отримали представники 43 країн. Були задіяні 8700 волонтерів. Реалізували
213 тисяч квитків, вартість яких коливалися від 5 до 150 200 білоруських рублів на церемонію відкриття та закриття. 196 країн світу придбали права на трансляцію ігор. Загальний обсяг прямих ефірів склав 521 годину. Більше 1200 представників засобів масової інформації з різних країн отримали акредитацію для висвітлення ігор, працювали на змаганнях і близько 40 українських журналістів. Організатори ігор намагалися використати можливість заробити на символіці наповну. Вона була не лише на майках, світшотах, чашках, тарілках, брелоках, але й на продуктах харчування, морозиві, різноманітних солодощах. При цьому дешевими товари не були. Мені особисто на різноманітні подарунки і сувеніри довелося витратити 250 білоруських рублів, а це 125 доларів. Що стосується променаду Олімпійським селищем, яке розташовувалось у студентському містечку, то тут були певні сюрпризи. Другою нашою зупинкою став побудований до ігор спеціальний павільйон для харчування офіційних учасників змагань. Будівля площею 5,5 тисяч квадратних метрів розрахована на 2 тисячі посадочних місць і розділена на два блоки. Тут нам вдалося поспілкуватися із менеджером, який розповів про особливості роботи на іграх. Мира, которую с какой стороны он прибыл, это европейская кухня, кухня халяй, это традиционные пасты, пиццы, которые любят очень итальянцы. У нас есть уголок белорусской кухни, европейские блюда, блюда гриль. То есть мы готовы удалить потребности питания любого спортсмена, чтобы он хорошо питался, хорошо выступал, получал медали для своей страны. Белорусская кухня, да, популярна. У нас есть еще кафе небольшое на территории деревни, там исконно европейские блюда. Спортсменам очень нравится, все хвалят, все довольны. Она работает буквально 3 дня, но постоянно вечером, особенно там аншлаги, там летние террасы. И очень любят европейцы белорусскую кухню. Драники, мочанку, бабку, манники, и все в восторге. Ну, поваров, конечно, был красивый отбор обучения. Здесь представлены, конечно, студенты учебных заведений, пришли повара с областей, с Минской области, с Гродненской области, с других крупных областей республики. Ну, конечно, проходили обучение, все как обычный конкурс. Здесь только лучшие ребята трудятся, и повара, и сушеф, и шеф-повара. Да, столовая работает 24/7. Конечно, спортсмен уже может выбрать сам здоровое питание там, не очень здоровое. Но, конечно, пицца-паста – это самое популярное блюдо у спортсменов. У нас постоянно пицца-паста работает, это макароны, это различные соусы. Очередь постоянно на станцию пицца-паста. Спортсмены любят, любят. Ну и спортсмены должны есть вот эти углеводы, которые в макаронах содержатся. Для них это важно. Постоянно в очереди за овощами и за пиццепастой. Ну і пощастило дізнатися враження від харчування в Мінську українських спортсменів. Ну ви в будь-який момент можете прийти і покушати, да, здесь? Так, до 11 вечора в момент. Ну, да, то есть супов, борщей не вистачає от этого, да? Ну, один борщ, как бы нам давали. Ну, как бы, в цілому все вкусно, но вибора, как бы, думали, що буде більше. Цікавим було знайомство із культурним центром народного білоруського мистецтва, де кожен бажаючий мав можливість спробувати зробити щось власними руками. Нам не вистачило декількох хвилин, щоб побачити хендмейд від амбасадора других європейських спортивних ігор, олімпійського чемпіона з фігурного катання Олексія Ягудіна. Але його творіння та мистецькі витвори інших атлетів побачити вдалося. Мастер-классов. Один из них – это, возможно, свое удовольствие просто полепить из глины. Потому что изначально мы, честно, планировали рассказывать, показывать вот такие неолитические горшки, но потом как-то так повелось, что просто хочется расслабиться. Это здорово, потому что они работают, они много работают, тут напряжение соревновательное, это, безусловно,
присутствует. И это возможность вот такому размотречься, расслабиться. Я не помню, кто что делал. По-моему, этот медвежонок, это девушка из России, корзиночку из Голландии девушка. То, что, ну, в общем-то, приходят разные страны. Большой популярностью пользуются, конечно, мастер-классы по куклам, потому что это, ну, это, у нас нет пищи для обжига, поэтому это остается здесь, хотя обещали прийти и забрать, когда подсохнет, наверное, и заберут собой на ситуации. А вот эти куклы-копилейки, олеи-куклы, они могут сразу же забрать с собой. Здесь несколько вариантов куколок. Ну, я думаю, что повторюсь, но вот эти куколки, это сегодня считается таким атрибутом исключительно детства. То есть кукла, ну кукла для кого? Для детей, для девочек. Но раньше куклы, они носили более, куда более глубокий характер, сакральный характер и сопровождали семью на протяжении вот всего ее существования. То есть таких куколок-неразлучников дарили молодой семье. Разлучить их никак невозможно. Они могли быть разных видов. Извините, перебью, а для спортсменов какие есть? Значит, для спортсменов мы предлагаем сразу несколько куколок. Куколка травница. Здесь спрятаны целебные, какие-то лечебные травы, например, ромашка, мята, мелисса, тайги. Это куколки десятиручки, помощницы в хозяйстве. Это куколка желаница, ей можно загадать желание, одна из самых популярных. Я думаю, что желания у спортсменов могут быть похожи. Вот это желаница. Да, вот это желаница. Она у нас уже с моей дочкой, так как выполнила, исполнила одно из желаний. А вообще, как бы повязывали моей дочке благодарность, когда она это желание, а что за желание выполняет. Ну, я не знаю, тут надо, ну, никто не озвучивает. Далі ми мали можливість ознайомитись із тренувальною базою селища і класним тренажерним залом, де спортсмени з тренерами готувалися до стартів. Але головний сюрприз на нас очікував попереду. Справа у тому, що такі екскурсії проводилися також і на літній та зимовій олімпіаді в Ріо та Пхенчкані та юнацьких олімпійських іграх у Буенос-Айресі, де мені пощастило працювати. Але ніколи журналістам не показували безпосередньо кімнати, в яких мешкали учасники змагань. У Мінську вирішили бути повністю відкритими в цьому плані, і ми таки потрапили до помешкань Олімпійського селища. Враховуючи на те, що для учасників ігор переобладнали звичайні студентські гуртожитки, то нічого екстраординарного ми тут не побачили. Перед нами відкрилася звичайна двомісна кімната, ну хіба що із санвузлом та кухнею. Так що при бажанні можна було й до їдальні не ходити. Ну і на завершення екскурсії ми ще й стали свідками церемонії відкриття Олімпійського селища із традиційним парадом учасників, промовами поважних осіб, підняттям прапорів і виступами білоруських музикантів. В художньому музеї нам представили білоруські солодощі, які, зізнаємося, дуже смачні. Та й фірмові білоруські страви, які презентували на фуршеті по закінченні заходу, також дуже сподобалися. А ось екскурсія на тему мистецтва в радянському спорті була цікава іноземним та деяким нашим юним колегам. Спостерігали за експозицією вони із великою зацікавленістю. Але найбільше їх захоплення викликали кадри радянської спортивної кінохроніки. Церемонія ж відкриття ігор на реконструйованому приблизно за 150 мільйонів доларів стадіоні «Динамо» тривала близько 3 годин. Якщо коротко, то це було помпезне радянське шоу, прикрашене сучасними технологіями. Кажуть, що готували його майже рік, задіявши понад 1500 осіб. Монтаж декорацій зайняв 26 днів. Згадалася Олімпіада 1980 року, але замість олімпійського ведмедика тут було лисенятко Лесик і ще грізний надувний зубр, що з'явився в одному із секторів. Ну і погодьтеся, що відразу три історично-фольклорні частини – це забагата й одноманітна. Найбільш розкутою частиною шоу став парад учасників.
Найбільш хвилюючою миттю, як завжди, стало запалення олімпійського вогню білоруськими спортивними легендами на чолі з триразовою олімпійською чемпіонкою Дариною Домрачевою. І серед них олімпійська чемпіонка в лижній акробатиці рівнянка Алла Цупер, яка перебралася до Білорусі у пошуках кращої спортивної долі. На всю Білорусь не знайшлося гідного постановника такого шоу, адже його головним творцем був уродженець Кіровоградщини, відомий російський композитор і продюсер Ігор Крутой. А головними зірками, окрім, звісно, білоруських талантів і першого складу піснярів, які виконали Біловезьку пущу, були російські виконавці. Та й те, що частини своєї вітальної промови президент Європейських олімпійських комітетів Яниш Косьянчич виголосив білоруською мовою, а президент Білорусі Олександр Лукашенко виступав виключно російською, говорить саме за себе. Ну а серед позитивних моментів, безумовно, можна виділити доброзичливість господарів, якусь стерильну чистоту на вулицях і головне – це стан спортивної інфраструктури в Мінську. Тут білорусам у порівнянні з нами дійсно можна позаздрити. При цьому спеціально нічого до європейських ігор не будувалося. Деякі об'єкти залишилися у спадок після інших міжнародних змагань. Спортивних об'єктів, спеціалізованих центрів підготовки, залів, футбольних полів, велодоріжок та інших спортивних споруд у Мінську дійсно багато. І стан їх цілком пристойний. Може тому, що вони закріплені за конкретними відомствами, які стежать за порядком. От така нормальна командна адміністративна система з уже призабутими нами гаслами на фасадах «Вище прапор армійського спорту». Більшість споруд недавно побудовані або капітально реконструйовані, тоді як вражаюча Мінськ-арена, де змагалися гімнасти і акробати, або стадіон «Динамо», де проходили церемонії відкриття і закриття, а також такі вдалі для нас старти легкоатлетів. Єдине, що може зрівнятися з Україною, це однотипний палац спорту, де найсильніших визначали самбісти і борці. Але він і нашому палацу спорту дасть фори. Загалом арени справили приємне враження. Говорили, що деякі вболівальники за рознарядкою ходили на змагання, а коли змагалися реальні зірки, як у настільному тенісі, дзюдо або спортивній гімнастиці, то ніяка обязаловка була не потрібна. Адже спорт у Білорусі дійсно люблять і розбираються, що, хто і до чого. Ігри ж подавалися так, немов це дійсно справжня повноцінна європейська олімпіада. Агітаційного друкованого матеріалу, причому не тільки для журналістів, але й для звичайних уболівальників, було виготовлено дуже і дуже багато. На кожній арені роздавалися ось такі буклети, присвячені конкретній споруді, анонси подій, карта міста, схема транспорту і таке інше. Реклама крутилася по всіх телеканалах, звучала в автобусах і тролейбусах, проїзд у яких для акредитованих гостей був безкоштовним. До того ж, строго за графіком працювала транспортна система європейських ігор. І спеціальні шатли максимум за 40 хвилин доставляли вас на необхідне місце подій. Отже, європейські ігри – це не тільки змагання. Це велика розважальна програма. По усьому Мінську розташовано декілька великих ось таких фан-зон, де вболівальники можуть зарядитися позитивними емоціями, а потім іти уже до палаців спорту і підтримувати своїх улюбленців. І саме по одній з таких фан-зон ми здійснимо з вами зараз подорож. Фан-зона –
Це місце, куди можна було прийти всією сім'єю, щоб подивитися презентації національних олімпійських комітетів країн-учасниць та їх культурну програму, а також трансляції змагань на великих екранах. Тут можна було відчути атмосферу ігор, послухати найкращих білоруських музикантів, взяти участь у різноманітних цікавих конкурсах, майстер-класах, інтерактивних розвагах, виграти призи, придбати сувеніри та посмакувати стравами смачно. Кухні. Нарешті ми дійшли до спортивної складової, яка викликала чимало питань. На змаганнях Україну представляли 198 спортсменів в усіх 15 видах спорту і 22 дисциплінах. В української збірної, за підсумками змагань, в активі 51 нагорода. 16 золотих, 17 срібних, 18 бронзових медалей і третє місце в медальному заліку. Попереду були лише Росія і Білорусь. Народження у лапках спортивних мегадержав, які проводять такі ігри, ми вже бачили в Баку, де азербайджанці просто феєрили, а потім у Олімпійському Ріо загубилися. Росіянам вже треба було десь відірватися, якщо на Олімпіади під своїм прапором справедливо не пускають. Мені пощастило побачити перемоги двох наших головних олімпійських надій у дзюдо – юної Дарії Білодід і досвідченого Георгія Зантарая, спілкування з якими залишило масу позитивних емоцій. Це була дуже тяжела победа, у мене була одна жеребьовка і сім'ї суперниць. Я дуже рада, що мені вдалося сьогодні всіх побіти і зайняти перше місце на вторих європейських іграх в Мінську. Это было мое первое соревнование олимпийского плана, то есть поэтому иду, и на самом деле, когда тебя ждут медали, да, тебя ждали, ну, однозначно золотой медаль. В принципе, как бы тяжело, где-то внутри психологически, ну, возможно, физически, насколько это тебя давило, по большому счету. А может, это вообще не мешало? Я стараюсь не забывать на предыдущих своих победах, я стараюсь давать себе успехи, чтобы установку, что я обычный человек, все победы, которые были, это все позади, то есть все сначала, каждая победа начинается заново. Всегда я понимал, на что я способен. Довольно непростая задача была для меня выиграть золото. Но сегодня именно утром на разминке я почувствовал, что все хорошо, у меня все получится. И один из факторов, то, что так много болельщиков пришло, это вообще круто, так мотивирует. И я не мог проиграть, потому что приехало очень много детей, руководство наше, моя семья приехала, и по-другому. Так что они меня поставили в тупик, что делать. Первый шаг к Олимпийским играм, вот ваш настрой, все-таки это, наверное, те соревнования, которые, на которых вы мечтаете завоевать медаль больше всего. Мне очень приятно, потому что это, наверное, скорее всего, маленькие Олимпийские игры, континентальные Олимпийские игры. Это моя первая медаль, где есть Олимпийские кольца. А поэтому это хороший, наверное, знак и хорошая мотивация на следующий год. Но... На всю воля Божья, если ты достоин стать олимпийским чемпионом или медалистом Олимпийских игр, то ты станешь. Хоть тренируйся или не, ну, тренироваться все равно надо. То есть, чем больше, ну, в общем, ты станешь. А это хорошая мотивация для Олимпийских игр. І хоча в Мінську спортсмени Кіровоградщини не виступали, та все ж свій золотий внесок у командний успіх легкоатлетів наші земляки зробили. Вихованки Олександрівської та Гайворонської дитячо-юнацьких спортивних шкіл Тетяна Мельник і Яна Качур здобули тут відразу по дві золоті медалі. За перемоги в естафетах та в загальнокомандному заліку. Адже на других європейських іграх змагання в легкій атлетиці були експериментальними. І ця динамічна нова легка атлетика за нокаут-системою, чвертьфіналами, півфіналами та фіналом із розіграшами медалі у 9 видах таких як біг, метання, стрибки викликала чимало суперечок. А дворазові чемпіонки європейських ігор Тетяна Мельник та Яна Качур поділилися своїми враженнями відразу після церемонії нагородження наших золотих змішаних естафетних квартетів, що проходила на сцені головної фан-зони європейських ігор.
І як же приємно було чути у Мінську, як лунав на честь перемог наших землячок український гімн, і бачити, як у небо здіймається державний прапор України. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Також Тетяна Мельник зазначила, що ці нагороди – дуже важливий крок до подальших олімпійських прагнень. У Токіо наша талановита землячка планує виступити не лише в естафеті, але й в особистому заліку на дистанції 400 метрів. А юним вихованцям Олександрівської дитячо-юнацької спортивної школи титулована легкоатлетка побажала наполегливо йти до своєї мрії і проявляти характер. Адже спорт – це щоденна важка наполеглива праця, і тут без характеру успіху досягнути важко. А новий формат Яні Качур, Тетяні Мельник та іншим українським легкоатлетам сподобався, адже він приніс нагороди й масу незабутніх позитивних вражень. Та й самі європейські ігри своєю позитивною атмосферою, на думку наших чемпіонів та призерів, були подібні до великих олімпіад. А ще в останній день мого перебування в Мінську перше наочно бачив змагання із греблі. І саме тоді, за екстремально важких погодних умов, українцям вдалося здобути одне золото та два срібла. Давайте! Єс! На середине дистанции казалось, что немножко отстаете. За счет чего в конце дали вот этот финишный рывок? Потому что все решалось на последних метрах. За счет силы воли. То есть не было тактической задумки какой-то? Нет. Так, стартовайте. Потому что вы бачили, яка была погода и порывы вітру. Вони можуть такі порови вітру, що можуть взагалі вирвати весло з лоб. І ти просто налаштувався, все зробив по максимуму. Ми вже на фініші побачили, мабуть, на повторі, що ми виграли. Більшість з українських медалістів других європейських ігор є претендентами на нагороди Олімпіади в Токіо. Мова йде про дзюдоїстів Дар'ю Біладіт та Георгія Зантарая, боксерів Олександра Хижняка та Миколу Буценка, гімнастів Олега Верняєва та Ігоря Радівілова, борців греко-римського стилю Жанна Беленюка й Олександра Хоцянівського, борчинь Юлю Ткач, Алу Черкасову, Оксану Ливач, легкоатлетів Богдана Бондаренка, Андрія Проценка та Марину Бех-Романчук, каратистів Станіслава Гаруну й Анжелу Терлюгу, стрільців Олега Омельчука, Павла Коростильова та Олену Костевич. А є ще в нас прима світового фехтування Ольга Харлан, легкоатлетки Ярослава Магучих та Юлія Левченко, які вражають своїми стрибками висоту, плавець Михайло Романчук, велогонщиці Яна Беломоїна та Олена Старікова, тенісистка Еліна Світоліна, Павло Тимощенко в сучасному п'ятиборстві – наші представниці синхронного плавання. Ну і будь-яка олімпіада обов'язково запалює нові зірки. Залишається вірити, що ми разом переможемо коронавірус і вже в наступному році в Олімпійському Токіо зможемо реалізувати свій великий спортивний потенціал. Декого з тих моїх колег, із якими разом пощастило висвітлювати не лише мінські, але й інші найбільші світові та європейські змагання, ви зараз зможете побачити на своїх екранах. Вони звернуться до вас зі словами привітання з нагоди Дня журналіста, який ми відзначали 6 червня. А ще, колеги, поставили самі собі найпроблемніші питання, на які ми спробуємо відповідати аж до 2 липня, коли в світі відзначатимуть Міжнародний день спортивного журналіста.
Радий нагоді привітати своїх колег із Днем журналіста. І оскільки це загальний день журналіста, наш спортивний буде 2 липня, то всім хочу побажати, за словами Юрія Карловича Олеші, ні дня без рядка. І ще один відомий спортивний функціонер, колишній очільник «Колоса» Анатолій Петрович Усенко завжди говорив: «Треба перти плуга». Так от у нашій роботі от саме те перти плуга – це якісно, добротно писати про спорт, про його проблеми, про видатних спортсменів. Ну і ще хочу додати переклад з своїх рядків відомої пісні «Три доби крокувать, ні хвилини не спать, задля стислих рядочків в газеті, якби знову почав, неодмінно б обрав неспокійні стежки на планеті». Ну і ще щодо того, що от мене хвилює, ще таке запитання, ну навіть не запитання, от як мені не зрозуміло, чому зараз журналістика стає у нас дівчачою. Ну, принаймні я, перебуваючи на факультеті журналістики, нині інституті журналістики рідного університету, бачу, що хлопців там на факультеті, на курсах майже немає. Чому от така проблема? Я особисто точної відповіді на це не знаю. Журналісти, колеги, хочу привітати вас із вашим професійним святом. Ви знаєте, ось цей карантин, він показав, що наша професія дуже потрібна. Адже люди, які сиділи вдома, вони таки потребували інформації. Хочеться вам усім в цей день побажати, знаєте, не натхнення, а терпіння. Тому що ви, як ніхто інший, знаєте, що таке ненормований робочий день. Що таке життя без вихідних, що таке жити без особистого життя. Тому що в будь-який момент ти можеш поїхати на роботу, на зйомку кудись. Так, всі ми пішли, можливо, в цю професію, надихнувшись романтичними якимись такими ідеями, що це поїздки, відрядження. Але це все дуже складно, і всі ви це добре знаєте. І от питання, яке б я хотіла задати собі маленькій, яка зробила цей вибір, можливо, вам. Якби ви знали, що буде так важко, ви б все одно обрали цю професію? Колеги, вітаю нас з нашим професійним святом. Ми з вами володіємо однією з найцінніших речей у цьому світі – інформацією, тому давайте подавати її об'єктивно. Як би ми того не хотіли, ми з вами формуємо суспільну думку, і від того, як ми будемо подавати інформацію, з якою оцінкою, під яким кутом залежить і те, як буде розвиватися ось це суспільство. Давайте робити це грамотно і правильно. Ну а щодо питань до себе, от, власне, мабуть, задам ось такі 2 питання. Якою буде наша професія через 10 років і яким буду я через 10 років у цій професії? Усім привіт з Одеси. У цей день я хочу привітати усіх своїх колег з Кропивницького з Днем журналіста. Не буду багато чого бажати, крім одного. Незалежності вам у власних думках і незалежності у фінансовому аспекті. І є одне питання. За часів якого з 6 президентів вам працювалося спокійніше та вільніше? Дуже цікава на відповідь. Усі, хто мене знає, усі, хто мене впізнав, я обіймаю. Скоро побачимось. Журналістика нон-стоп. Дуже круто бути затребуваним і популярним. Ви затребувані? Ви популярні? Треба задавати це запитання щоразу, коли ви прокидаєтеся, щоранку. Я бажаю в День журналістики кожному з вас, шановні колеги, бути і затребуваним, і популярним, і мати натхнення для своїх сюжетів, і щоб ваші герої не відмовляли вам в цікавих інтерв'ю, в змістовних інтерв'ю. Ну і, звісно, йти бажаю в ногу з науково-технічним прогресом, щоб діджитал-індустрія не плутала нам карти, щоб ми залишалися разом з вами завжди на піку. Колеги, вітаю вас всіх з професійним святом. Бажаю, щоб вас цінили, бажаю вам цікавих подій, цікавих героїв, що стосується спортивних журналістів, цікавих змагань.
Щоб вас цінили, знову ж таки, щоб вам для того, щоб забезпечувати свою родину, не доводилося працювати на декількох роботах. Ну і щоб позитивні лише новини були на перших шпальтах, на початку новин про наші перемоги, про перемоги українців та України. Ну а запитання, яке хотів би поставити собі, як би так працювати журналістом, в журналістиці, в ЗМІ, щоб присвячувати достатньо часу своїй родині. Зокрема, щоб вихідні, як у нормальних людей, субота, неділя, вони були в тебе вихідними. Дорогі колеги, в першу чергу хочеться привітати вас із Днем журналіста, побажати здоров'я вам, вашим родинам, віри у нашу творчу суперсилу, яка допомагає нам писати найоригінальніші твори, важливі для суспільства і для розвитку спорту. Ну і, крім того, безумовно, ось віра у засадничі речі у нашій професії, про те, що ми маємо нести правду і, якби не було важко залишатися об'єктивними, а це завжди має залишатися з нами. Тому, друзі, натхнення вам, енергетики невичерпної і також нових цікавих проєктів. Із Днем журналіста! Що стосується запитання, яке б я поставив собі, ну, напевно, запитання стосувалося би того, як повернути спорт на широкі екрани мас, скажімо так, тому що це дуже важливо для уваги до спорту і до спортивної журналістики. От у мене є така думка, що якщо б ліцензії національних телеканалів видавалися за умови, що 10% ефіру має бути заповненим спортивним трансляціям або спортивним продуктом, то мені здається, що це було виходом із ситуації. Тому що коли спорт показують на телебаченні, відповідно до нього і зростає увага, це дає можливість розвиватися спорту як такому, залучати саме у спорт більшу кількість спонсорів, ну і для журналістів дає можливість для роботи, а водночас для суспільства це популяризація і розвиток спорту. От в мене така ідея, щоб ви сказали, що треба зробити для того, щоб справді повернути увагу до спортивної журналістики і до спорту в Україні, збільшити акцент на ось цих важливих складових для суспільства. Ось таким, деякою мірою оптимістичним і святковим, вийшов цей випуск програми Sport.ua. Віримо, що далі все буде тільки покращуватись. А поки що, прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наші наступні випуски і бути здоровими. Усього вам найкращого!